Вітаю, в ефірі «Громадська ідея». Сьогодні ми поговоримо про всеукраїнський біль, про українські дороги і про людей, які намагаються з цим болем принаймні щось зробити, принаймні хоча б показати, де воно сильно болить, а де воно не дуже болить. Сьогодні до нас завітали хлопці з компанії «Навізор» і, власне, представляйтесь, як вас звати. Доброго дня всім. Мене звати Андрій Хомен. Я менеджер з маркетингу сервісу «Навізор». Зі мною ще Ярослав Олексин. Це він якраз автор ідеї нашого сервісу. І Віталій Родем'юк, який є управляючим менеджером сервісу «Навізор». А ви самі звідки? Ми з Івано-Франківська, якраз от сьогодні завітали до вас в гості. Так що тобто, а ви сьогодні в Києві по справам чи просто завітали в гості? Ну і по справам, якраз от тільки що в нас завершилася зустріч в Міністерстві інфраструктури, де ми обговорили певні питання по співпраці з нашим сервісом і питаннях, як ми можемо змінити дещо ситуацію, скажімо, на дорогах України якось. Саме питання обговорювали по відображенню ремонтів і поточних, і капітальних, які зараз проводяться на нашому сервісі, для того, щоб користувачі мали змогу бачити і розуміти, куди витрачаються кошти, які йдуть, і в які періоди будуть здійснюватися ремонти, і могти якось впливати на цю ситуацію, якісь лишати фідбек, скажімо, чи відбувається ремонт, чи не відбувається, чи виїхали ремонтні бригади. Ось така якась взаємодія. Ми про це ще більш детально поговоримо трошки далі. Ну, насправді я хочу звернути увагу на цю картинку, яка у нас стоїть на плазмі. Тобто це справжня українська дорога в українському місті Дніпродзержинськ, де от там недалеко живуть мої батьки, от вони щодня змушені їздити саме по такій дорозі. І я не знаю, яка кількість українців щодня стикається з такими от ямами. Напевно, що дуже багато. Так, мене просто цікаво, от в який момент, в яку яму ви потрапили, от так з вами сталося, що ви все-таки вирішили, ні, треба щось з цим робити і свій сервіс заснували? Ну, все сталося трошки по-іншому, це не була яма, це була конкретна задача, і ця задача стосувалася відпочинку. Задача стосувалася відпочинку, це ми з нашими, скажімо так, друзями сімейний відпочинок хотіли зробити нас на Шацьких озерах, які в нас на Волині знаходяться. Вийшло так, що для того, щоб вибрати кращий маршрут, довелось потратити дуже багато часу. Це форуми, сайти. Так, це були форуми, сайти, там, де люди дописують, куди краще їхати, куди краще не їхати. І насправді на це пішло багато часу. І ми, як програмісти, подумали, що можливо якось можна зробити так, щоб це було якось візуально, інтерактивно і досить просто, щоб зайти просто на карту, подивитися і все стало зрозуміло. Ми спробували, перша спроба вона була якась настільки така вдала, що ми подумали, що треба щось далі робити. Тобто ми побачили, що коли ми просто дали людям можливість оцінювати дороги, і потім, маючи єдину базу, можна якось її аналізувати і для своїх мандрівок, подорожей, для ще якихось даних брати таку аналітику. Скажімо так, відверто повалили там сотні, тисячі, десятки тисяч оцінок, і ми зрозуміли, що цей сервіс просто якраз потрібно людям, і його далі можна розвивати. Наступний розвиток ми якраз бачили в в прокладанні маршрутів. В подальшому це є додаток мобільний, але можливо ми так з часом зараз трошки більше розкажемо вже по конкретних своїх кроках, що ми далі плануємо робити. Так, ну просто наскільки я знаю, багато людей, які почали засновувати якісь сервіси, вони їх засновували не просто так, що давайте щось заснуємо, а власне у них була якась проблема. Тобто ви типовий приклад, коли ви стикнулися самі з проблемою, намагалися її вирішити. Ну і як власне ви її вирішуєте зараз? Тобто давайте я вам просто покажу, як виглядає цей сервіс, який ви розробляєте. І багатьох людей, наприклад, які от знали, що ви прийдете, вони питали одне єдине питання, а яким чином, тобто, йде оцінка? Це автоматично, це руками, тобто, хто робить, хто вносить оці хороша дорога, погана дорога, що тут добре, тут погано, тобто, як взагалі сам процес виглядає? Все дуже просто. Сервіс, він розростається, і тому там будуть і автоматичні оцінки, і оцінки людей просто чи на сайті нашому, чи у додатку самому. Додатку, так. Для того, щоб відмітити оцінку, людина просто знає якусь певну територію, можливо, де вона проживає чи працює, то
ті місця, дороги, на яких їй відомі, вона може, має змогу зайти на сайт і проставити свою оцінку. Далі є алгоритми, які враховують ці всі оцінки. Алгоритми, скажімо, не дуже прості, вони враховують там і коли саме ця оцінка була зроблена, там, і коли були попередні зроблені, і які є відхилення там найкращих, найгірших оцінок. І будується така от карта, власне, про дороги, на якій замальовуються в ті кольори, ну, які відповідають середнім оцінкам. Спочатку цей сервіс він був для України, він взагалі так для, можна сказати, для України і її сусідів був розрахований, тому що, думаю, це актуально тільки тут. Але потім воно потрохи-потрохи розросталося, і до нас зверталися люди там, з форумів, адміністратори там, з Польщі, з Румунії, і ми потрохи розкривали ці карти, і вже ставало їм доступно, і, скажімо, там, в Польщі за 2 тижні люди оцінили 30 тисяч кілометрів доріг були. Тобто це у нас такий був взльот по Польщі. Далі в наступних наших релізах додатку буде також автоматична оцінка доріг, яка буде використовувати там певні засоби мобільних смартфонів. От як саме? Тобто, от в мене є телефон, я його поставив. Тобто від того, наскільки мене трясе, він так, буде визначати, наскільки рівна дорога? Так, так. Звичайно, ми також розуміємо, що є в кожного автомобіля своя підвіска. Кожен автомобіль буде по-різному трясти. Для цього ми спочатку проводимо навчання телефону, скажімо так. Тобто там є також алгоритми, механізми, за яким відбувається навчання телефону, трястися, ну, і видавати оцінки саме для цієї машини. І вже потім, коли ми знаходимо такі вже закономірності, які працюють, так, тоді ми вже це відправляємо на наш сервер, і наш сервер вже приймає для обробки ці дані. Ну просто я ще відкрив ще один сервіс. Ну це сервіс Укравтодора, да, де вони пропонують людям відмічати, що тут от яма. І ви як не знаєте, не стикались з ним, що ну от я відмітив, що в мене, скажімо, яма під будинком. Що далі з цією ямою буде? Вона просто буде помічена червоним, чи все-таки щось станеться з нею? Ну, в нас конкретно була ціль і задача не вирішити проблеми доріг, а допомогти людям їхати все-таки кращими дорогами. Далі, це вже зараз у нас є також переговори, які ми ведемо з іншими сервісами, в тому числі і з нашим міністерством, так, який готує зараз цікавий сервіс. Якраз для того, щоб була можливість моніторити дороги і якось впливати на, і на ремонти, і на то, де саме ті ремонти треба проводити. О, та можна про це трошки детальніше? Тому що я розумію, що можна, скажімо, побачити, що тут дорога погана, і навігатор поведе мене іншою дорогою, хай там на 20 кілометрів довше, але в мене машина після цього на 20 років довше проживе. Але як люди, скажімо, використовуючи ваш сервіс, зможуть впливати на те, що тут потрібно зробити ремонт або від щось відстежити? Тобто як за допомогою цього сервісу вони зможуть спілкуватися, скажімо, з державними якимись інституціями, з тим же Укравтодором? Ну, зараз якраз ця ж зустріч у нас відбулася в міністерстві зранку. Тобто ми домовилися про такі речі, що ну, зараз, оскільки відбувається серйозна реформа в авто, ліквідували, Кабінет міністрів прийняв рішення про ліквідацію Укравтодору, плюс і прийнята вже дорожня реформа, дорожня карта складена на певний період, відбуваються серйозні реформи і зміни. І відповідно, зараз готуються дані Міністерства інфраструктури про поточні капітальні ремонти. Вони мають бути відкриті, доступні всім громадянам. І наш сервер, оскільки він є теж одним, що працює в цьому напрямку, ми будемо співпрацювати з міністерством по відображенню саме ділянок цих доріг поточних і капітальних ремонтів на наших картах. Тобто, зайшовши наш сервіс, зможете бачити, де відбувається ремонт, хто відповідальний за цей ремонт, який бюджет передбачений на цю ділянку, коли планується завершити цю ремонт. І так само в перспективі плануємо імплементувати таку річ, щоб громадяни могли якимось чином впливати на це, повідомляти, чи виїхали дорожні служби, чи відбувся ремонт, чи він є належної якості. І ця інформація буде поступати міністерству, яке вже буде мати оперативну інформацію з регіонів і відповідним чином реагувати на це.
Тому що ми нещодавно їздили в роуд-шоу, і є такий проєкт на громадському, і їхали зі Львова до Івано-Франківська якраз. І там ми відчули всіми частинами тіла, що таке дорога. І ще їдеш що так. Що таке українська дорога? Українська дорога. Тобто ти приблизно виглядаєш отак, от, але парканчик жовто-блакитний все одно був пофарбований. Тобто там би це дуже знадобилось, насправді, щоб ми могли сказати, що тут дорога погана і зробіть цим, будь ласка, щось. У нас колись в гостях ще був Роман Хміль. Тобто людина, яка теж працювала дуже довгий час в IT-галузі, а зараз він працює от якраз, здається, в якомусь підрозділі в департаменті транспорту. Тобто з ним ви якимось чином йшли на контакт? Ну, ми з ним контактували, тобто на етапі тому, як ми можемо якось там спільно, скажімо так, вирішувати якісь питання, чи там популяризації якоїсь інформації, чи збору інформації. На той момент це було десь я знаю, півроку десь тому. На той момент ми бачили, що кожен з нас має якісь свої задачі, і кожен з нас їх просто собі вирішує так, як він це бачить. Думаю, що в майбутньому ми якось все рівно будемо думати над тим, як наші інформації зібрані сервісами, тому що Роман Хміль також причетний до одного з також сервісів, які також збирають інформацію про стан українських доріг, і подумаємо, просто, можливо, знайдемо точки дотику, як це разом зібрати докупи. Добре, а скільки у вас народу зараз? Скільки людей зараз працює над цим проєктом? Цікавий момент, тому що сервіс, він, можна сказати так, що кожен там тиждень, кожен місяць хтось долучається, просто є такі люди, які приходять через те, що їм це цікаво. Вони не знають, ще, яким чином вони можуть допомогти сервісу, але вони стараються якось, наскільки можуть. Станом на зараз ядро команди – це є 8 людей. Це ті, хто постійно цим займається, в кого це постійно в голові, кому це цікаво і вдень, і вночі. Слухайте, воно ж безкоштовне. І, наскільки я розумію, і буде далі безкоштовно, принаймні, для користувачів. Так. А за рахунок чого ці 8 людей живуть? Ці 8 людей, так сталося, що вони всі з IT-галузі. Вони мають, скажімо так, можливість заробляти ще трошки по-іншому кошти. Є такі, що ми, тобто ті, хто там виконують безпосередньо там програмування цього всього діла, ми, скажімо так, інвестуємо свої гроші в це, так? Є люди, які просто затрачають свій час, не отримуючи від цього нічого, бо це їм цікаво. Тобто це черговий волонтерський проєкт, можна це сказати. Такі так, люди, волонтерські так. проєкти, які держава потім може використати і сподіваюся, що буде використовувати. Так, держава і не тільки наша. Ще 29 країн до цього підключені. До речі, про 29 країн. Яким чином, тобто ви знаходитесь тут, тобто яким чином люди почали використовувати цей сервіс за кордоном, тому що ми ж впевнені, що коли ти перетинаєш українсько-польський кордон, там все стає ідеально рівними. Не зовсім. І як виявляється, сервіс показує, що не зовсім. Тобто як вони виходять на вас і як вони цим користуються? У нас перший контакт такий якраз відбувся. Ми брали участь там міжнародній конференції по стартапах в Києві IDC у 2014 році. І нас десь той період зв'язалися з нами такі активісти з Польщі, які займалися також моніторингом, скажімо, якості доріг в Польщі, але скільки вони це робили в ручному режимі. Тобто, умовно, хтось писав коментарі, хтось це в фотошопі малював на карті, і той час, коли у нас сервіс був, коли це все можна онлайн робити. Вони звернулися, хлопці, чого тільки Україна і СНД? Тобто, раніше нас трошки по-іншому сервіс називався, тому що ми знали, що основна проблема – це країни колишнього СНД, і тому він був там російськомовний і, скажімо, орієнтовний. Першому... Можу показати всю мапу, яка у вас є, тобто так, що у вас тут заповнено? Тут бачите багато країн спочатку колишнього СНД, але після того ми побачили, що є проблема, і, скажімо, чому ні, ми підключили Польщу і побачили досить велику активність з їхнього боку, що вони зрозуміли, що це зручніше робити, ніж то, що вони до того мали. І бачимо, у них теж можна подивитися статистику, у них близько 40 тисяч кілометрів доріг. У них більше зеленого, ніж у нас. Так, звичайно, якщо тут статистику можна глянути навіть. Тобто, статистику, і по вибраній країні клікнути, отут Польща.
бачите, 38 тисяч кілометрів, ми маємо 90 тисяч оцінок, там 55% доріг у хорошому стані. Слушайте, давайте порівняємо з Україною. З Україною, так. Ого, яка статистика класна. Помінялося. Привіт, Укравтодор. Зворотня. Та, це є 106 тисяч кілометрів, це вже у нас оцінок, це близько 25% від загальної кількості доріг України, ну, які є, і це є... Ну, там 102 тисячі кілометрів вже у нас. Слухайте, мені ж цікаво, знаєте, з ким порівняти, тому що постійно кажуть, я приїхав в Білорусі. Ну, Білорусь, так, нас мало дуже. У нас ще немає актуальної інформації. 3 тисячі, тобто багато поки що. Так, ну, в основному зараз активно розвивається Україна, наступна буде Польща, ну і країни отакі межують з Україною. Добре, як ви, ну, точніше, після цього IDCE, це така велика конференція, так, де багато проєктів просто представляють свої розробки. Проєкти зі Східної Європи, тобто там не тільки українські проєкти. Тобто після цього з вами зв'язалися поляки. Зараз у вас на мапі, дивіться, от, скільки країн? 29, ви кажете? Так. Тобто яким чином всі інші зв'язуються? Це просто вже сарафанне радіо пішло? Чи ви самі працюєте для того, щоб комусь сказати, от це хороший, це, ну, в принципі, хороший проєкт, користуйтесь ним? Звичайно, у нас так спочатку з Польщі знайшовся у нас представник, який вже там є. Він сам, йому ця проблема болюча, бо він має часті поїздки в Україну, він має дружину з України, і коли він їздить там в Чернівці чи подорожує Україною, то він саме от шукав якийсь такий сервіс, який би давав йому підказки. І так сталося, що він, ну, ми якось контактувалися там в соціальних мережах, і він зараз працює так само в таких волонтерських засадах і розвиває сервіс. Оце і саме в Польщі. Добре, а от на даний етап що взагалі є, окрім сайту? Крім сайту, ми маємо мобільний, перший у світі мобільний навігатор, який прокладає автомобільні маршрути з рахуванням якості доріг. Це можна зараз вже сказати, що ми це розробили. Аналогів у світі немає просто. Ну, є ж, здається, якісь конкуренти от в Україні, які теж таким чином прокладають. Навігатора, ну, немає просто аналогів такого. Є зараз, от ми перші, хто це розробив. Зараз це версія для Android, тобто десь через місяць ми вже плануємо розробити для iOS, для айфонів і айпадів. Ось, тобто, така зараз є річ. До речі, ми ще би додав таку річ, що насправді є також сервіси, є великі, ну, від великих компаній, які збирають інформацію, але вони це називають як швидкісні режими по дорогах України. Ну, якщо пояснити, що це значить швидкісний режим? Ну, скажімо, ця дорога, по ній можна їхати швидкістю там 100-110 кілометрів. Так, чи... я вам зараз покажу дорогу, по якій можна їхати зі швидкістю 0. От, чи там ця дорога, швидкісний режим має 40-60 кілометрів. Єдине, ну, тобто це також дуже цінна інформація, лише єдиний мінус то, що вони отримують інформацію з власних якихось там, не мають свої автомобілі і роблять об'їзди. Зрозуміло, що ці об'їзди вони є там, ну, скажімо, раз в декілька років по якійсь конкретній дорозі. І саме тому актуальність інформації, вона трошки, ну, менша, тому що тут люди дуже активні і вони, ну, збираються інформацію в режимі онлайн, ну, оперативно. За нашим дорогам. Містом можна, до речі, там розказати. Так, дуже часто ми є свідками того, що навіть от в нашому місті відбувається ремонт дороги, і буквально там на другий день після того, як її відкривають, дорога змінює свій колір. Так? Тобто вона актуалізується інформація, оцінки і так далі. Тобто є в нас дороги, по яким мають там вже 50-60 оцінок. Тобто люди постійно слідкують, стежать за цим і, ну, відповідно отримують дані, якими можна, ну, добре користуватися. Добре, а скільки років або скільки місяців проєкту і скільки користувачів ви маєте? Тому що від кількості людей же залежить якість, власне, даних, які є. Ну, проєкт ми, ідея так з'явилася в 2013 році в Ярослава десь. Тобто під кінець року ми вже якийсь мали перший варіант сайту, на якому можна було здійснювати онлайн оцінку. Ну і фактично десь йому близько вже 2 років скоро буде. Ось за цей час, якщо можна сказати, то ми вже маємо от статистику таку проводили, це вже майже 200 тисяч кілометрів доріг. Це а скільки всього в Україні? В Україні є близько 420, ну, тобто залежить як рахувати, 420 там 20
5 тисяч кілометрів доріг, які можна оцінювати. Які можна назвати дорогою. Але це з урахуванням польових, сільських доріг, тобто це всіх. Ті, які в підпорядкуванні там дорожніх міністерства, тобто є 170 тисяч кілометрів там доріг, які вони там мають ремонтувати, це все, а то все решта трошки нічого значить. Це там МНР, там шейки. Там. Ось. І, ну, зібрали вже теж немало, це 240, ну, тут статистика у нас є, 240 тисяч оцінок, тобто це досить велика кількість, якщо брати там по кілометражу, це майже 5 екваторів, така досить велика цифра, скажімо, ну, і користувачів у нас статистики такої десь, можна сказати, ну, там може бути десь, ну, не знаю, може 60-80 тисяч користувачів, які здійснили оцінку, тобто цих доріг. Mm-hmm. Ось за цей період. Тобто інформація, але насправді не стільки багато потрібно користувачів, щоб оцінювали, тому що достатньо, щоб було зручність. Тобто, коли ти їдеш по якійсь дорозі чи там в своєму місті, то це може бути якась невелика група там автоклубів чи волонтерів, які просто регулярно це відмічали і досить швидко можна отримати цю інформацію. Головне, щоб вони це на регулярній основі робили. У цьому основний хочемо акцент залучати громадськість до такого контролю за якістю цих доріг, за якістю тих ремонтів, коли вони з'являться в нас на сайті, тобто що вони брали активну участь, тому що ця інформація буде доступна всім, і всі від цього отримують користь. Водії зможуть, ну, безпечніше планувати маршрути, тобто що таке їхати по якіснішій дорозі. Це економія пального, економія витрати на можливий ремонт, який може бути. Тобто цей комфорт їзди і менше нервів йде, якщо ти у відпустку там їдеш. Тобто це, ну, краще взагалі. І ти, чим більше людей до цієї ініціативи, скажімо, бо ми позиціонуємо фактично цей сервіс як соціальний, тому він є безкоштовний, буде долучатися, тим більше корисної інформації всі отримують про нього. І, ну, сподіваємося, будуть якісь позитивні зміни. Ну от він безкоштовний, а якось ви плануєте його монетизувати? Ну, якось плануємо. Якось плануємо, принаймні, для того, щоб він був самоокупним. Зараз також у нас є можливість там, скажімо, допомогти нас підтримати там донейтом, та, тобто там таким. Так, можемо показати. Десь. Ось на сайті, зараз секунду, панельку відкрити можна. Тут є донейт. Тут можна підтримати. Та, то, ну, тобто можна в якийсь такий спосіб, можливо, там ми в майбутньому ще знайдемо якісь способи, як можна допомогти проєкту розвиватися активніше. Ну, от, поки що це наш навізор. Так, от навіть можна глянути, от якщо прокласти маршрути, чи що ви казали, що у нас є. Тобто у нас є можливість зробити оцінку дороги. О, так дороги. Давайте прокладемо маршрути. Так, наприклад, от роут. З Львова, Івано-Франківськ, та ви їхали. Так, давайте, я от хочу подивитися, як ми їхали. Давайте Львів. Замало. Ще тобі допишіть. Дві букви. Львів, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Так. От зараз. От. І що нам кажуть? Бачите, зараз, наприклад, кілька днів тому там, наприклад, маршрут прокладався через Стрий. Я не знаю, якою ви дорогою їхали там. Ми їхали якраз через Стрий. Через Стрий. Ви ще їхали дуже доброю дорогою. Так, тут, наприклад, цей маршрут трошки довший, але оскільки тут зараз на напрямку Біберка якраз почалися ремонтні роботи, тобто, бачите, маршрут вже змінився. Можемо бачити, що оперативна інформація, і в деяких ділянках вже покращилась, і маршрут вже прокладає по. Ну, тобто він мені а як мені побачити, як ну, наскільки там дорога хороша? Чи він каже, їдь по синьому, і тоді точно буде краще? Ну, це вже він з рахуванням якості доріг проклав маршрут. Тут... А що в цьому районі цікаво робиться? Там війна почалася чи що? Ну, можна подивитися навіть нижче сунути карту. Карпатський регіон, там взагалі більшість доріг червоними, і там дуже критичний стан. Ми складали рейтинг областей України з найгіршою якістю доріг. І хто у нас чемпіон? Чемпіон – це Одеська область, друге місце – Львівська область, третє місце – Івано-Франківська область, і там далі. Західний регіон. Просто виходить так, що це якраз ті місця, куди їздять найбільше туристів, і де має бути найкраща дорога. Інфраструктура має, ну, та дорожня має бути, але насправді
А з вами ніхто не зв'язувався з місцевої влади, скажімо, з проханнями, а ви б могли там оце от не показати, або навпаки, а ви можете нам дати інформацію, тому що нам ця інформація потрібна, і ми хочемо з цим щось зробити. Передамо привіт нашому франківському керівнику Автодора, тому що ну якось це десь весною було. Він опублікував себе на сторінці в Фейсбуці дані по статистика автомобільних доріг Івано-Франківської області і використав дані саме нашого сервісу. Ну якось було так приємно, що Автодор використовує нашу статистику саме для якихось таких підсумків, для такої аналітики. Привіт, Андрій. Але нічого такого, ну скажімо, вони навпаки якби зацікавлені в тому, щоб якось актуалізовувати цю інформацію, піднімати цю тему, цю проблему, тому що вони також зацікавлені в вирішенні по мірі можливості цих питань. А от новий голова Одеської області, який тепер чемпіон, ну Одеська область у нас тепер офіційний чемпіон по найкращим дорогам в Україні, в лапках найкращим, тобто новий голова Одеської області не зв'язувався з вами? Не зв'язувався, але ми хотіли зв'язатися з ним. Не знаю, що правда, як, що йому сказати, але ми хочемо насправді ну, якось залучати якомога більше ну, людей для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми і для того, до того, що кожна людина може якось долучитися до вирішення проблем. Тому що навіть ну, чуючи там певну інформацію там, в міністерстві, та, тобто, ну, виділяють гроші, а насправді в них можливості якось добре проконтролювати, там, як ті гроші освоюються, скажімо так, то немає. І тут же дуже велике значення якраз громадськості, в небайдужих людях, в активістах, ну, щоб якось з цим наладити краще. Тобто все-таки проблема те, що гроші якісь виділяються, але на місці вони закопуються зовсім не туди. От скажіть, ви ж люди, які в цій тематиці, ну тобто ви працюєте з цими дорогами, ви в цій тематиці досить глибоко. Взагалі, як ну, от, якщо говорити про реформу Укравтодора, то ви знаєте щось про неї? Як вона взагалі триває і що нам взагалі чекати від цих реформувань? Ну, реформа триває, тобто то, що навіть ми якусь оперативну таку інсайдерську інформацію маємо, ще досить всі не розуміють, як діяти, що робити, тобто там зверху спускаються якісь певні речі, люди, скажімо, їх звільняють, там, не знаю, йдуть відпустки. Ну, реформа поки що самі ще до кінця не знають, але вже якісь зміни якісні, принаймні, ну, пішли, тобто, що починають комунікувати, наприклад, з нами, тому що ми рік тому ми взагалі не могли достукатися до верху там і сказати, що от ми є така ініціатива, ми хочемо щось теж робити, показувати відкриті дані. Зараз насправді все трошки по-іншому. Наскільки воно там глибоко, ну важко. Тобто є ну, знаємо, що відбуваються вже якісь прозорі більш-менш тендери на будівництво тих доріг, залучаються іноземні компанії до виконання цих робіт. Тобто Укравтодор не тільки зараз буде замовником, виконавцем і контролером цих робіт, як було до цього. Той же Укравтодор чи інша там структура, яка на його базі створиться, він буде тільки замовником, а всі інші вже виконавці будуть компанії, які мають досвід чи кошти для ремонту цих доріг. Залучаються іноземні і незалежні експерти, які будуть контролювати якість цих виконання робіт. І так само, от, яку би ми хотіли функцію в цьому нести, що є теж передбачено в тій реформі, це громадський контроль за виконанням тих ремонтних робіт, щоб громадськість саме долучалася за допомогою там, нашого сервісу чи інших сервісів, які зможуть от, збирати цю інформацію. Тобто от така задача. І це вже позитивне зрушення, то, яке ми бачимо, що вже відбувається, не десь там в кабінетах засіло. І це вже класно, що є якісь такі. А що там ходять якісь чутки, що в Україні, можливо, будуть платні дороги? Тобто, це якщо ви казали, що? Є інсайди, я зараз, давайте розказуємо. Розкручуєте, розкручуєте. Ну, це чого? Це насправді є, що це оголошений теж тендер на будівництво першої концесійної цієї дороги, яка буде Львів-Краковець. Угу. І там скільки там, ну, вже не володію цифрами, по те, що вона буде певна платна, ще там теж не визначили скільки, що, тому що який там є бюджет, бо зараз насправді немає, але будуть шукати, мабуть, інвестора якогось по це і за кілька років там планують це зробити. Тобто, але зараз це теж інформація тільки у планах, які генеральних, і це десь раніше 16-го року не почнеться. Слухайте, а як, ну, от, до речі, у вас же є команда, тобто насправді ви ж мені скинули вашу команду, можна її показати і розповісти про цих людей, тобто, тому що люди роблять дуже важливу справу. Угу. І
Їх можна показати. Справді, команда Навізор розширяється швидше, ніж ми встигаємо слайди міняти. Тут зараз такі ті основні люди, які були задіяні в процесі спочатку. От я вже представляв Ярослав Олексин, зараз з нами він в студії. Це саме автор ідеї, з якого все почалося 2 роки тому. Віталій Родим'юк. Це той, кому першому ідею розказав. Є ще в нас Богдан Футерко. Він теж займається розвитком сервісу. Технічною підтримка, як більше на ньому. Я, Андрій, займаюся маркетингом. У нас є розробник Святослав, який займається саморозробкою для iOS, яка з'явиться навігатор вже протягом місяця. Ну і Юрій – це наш основний розробник, який саме от завжди працює активно над розробкою сервісу, технічним питанням. І ще є хлопці, які пишуть та, є ще під хлопці, Android. Та. Є ще люди, які долучилися до нас з таким питанням, що ви класні, ви круті, але давайте, ну, ви якось мало про себе говорите, ніхто про вас не знає. Давайте ми якось поможемо вам, щоб про вас трошки більше дізналися. От, і? Як вони допомагають? Ну, не допомагають. Раніше ми думали, що насправді наша там цінність – це наша задача – розказати про сам сервіс і так далі. Насправді вони спрямували нас трошки в інше русло про те, що треба ділитися цікавою інформацією, таке як там рейтинги доріг, як там статистика по якимось там, ну, знаю, там топ найгірших вулиць в місті, чи там якісь змагання між містами по якості доріг. Ну, тобто в такому плані, бо це людям там цікаво, це то, що буде десь крутитися. І от вони допомогли нам цьому. А от ви можете тоді якось трошки поділитися досвідом, якщо, скажімо, якісь молоді команди, які теж свої сервіси хочуть або розвивають зараз, що їм робити, як їм ставати відомими? Ну, перш за все, треба знайти тих, кому ця тема також цікава. Тобто це можуть бути журналісти, це можуть бути блогери, це можуть бути якісь групи в інтернеті. Знайти, почати з ними комунікацію. І під час цієї комунікації виникають дуже якісь цікаві теми, і насправді, якщо теми виходять цікаві двом сторонам, вона починає тоді десь рухатись і популяризуватися. Звичайно, якщо є цікавий якийсь інформаційний привід, то і, ну, переважно будь-які ЗМІ, до якого ми зверталися з чимось цікавим, воно про це пише, воно хоче про це розказати. Тут вже потрібно просто налагодити добру роботу, бо ЗМІ – це також, ну, люди, які хочуть працювати з чимось таким більш готовим інформаційно, тобто, щоб їм вже дали якусь статтю, щоб їм написали про це. Ну, і тут вже треба внутрішню роботу в цьому плані проводити. От, ну, мабуть, це. Я не кажу, що ми вже зробили все, що запланували, все, що думали, і, там, скажімо, стали якимось популярними, бо я думаю, що насправді це, ну, це тільки якийсь початок. Це початок, це витоки тільки. Добре, ну, певно, що і ще кілька питань буквально. До вас зверталися, скажімо, якісь міжнародні компанії? Тому що були у нас нещодавно, ну, точніше, давно вже, один хлопці з компанії EasyWay, до яких звернувся Google, і, власне, Google тепер і маршрути Києва, тобто як ходить транспорт, показують по даним у цієї української компанії EasyWay. Тобто до вас зверталися якісь міжнародні, можливо, компанії або українські компанії, які хотіли б використовувати ці дані? Якщо це не секрет. Here? Ну, так, можемо теж зараз, ну, в принципі, наша запланована ще одна зустріч якраз там з одною з компанії, яка входить в структуру там Nokia, і які теж займаються, в принципі, розробкою карт і мають свої там навігаційні сервіси. В принципі, вони теж зацікавлені в зборі такої інформації для того, щоб їхнім користувачам було зручніше розуміти, де можна проїхати, якою машиною взагалі там можна в Україну їхати. Вони працюють взагалі в 90 країнах світу, але в Україні теж в них є представництво. І плануємо теж, можливо, якісь обговорення, співпрацю в напрямку, тобто обміну даними чи щось такого плану. Ось теж. Ну, бо, звичайно, були інші контакти з іншими сервісами, але це поки що так, на рівні обговорень, бо найбільш болюча тема доріг, звичайно, це компаніям, які в Україні працюють. Ті компанії трошки вони, ну, від цих проблем віддалені, але, в принципі, думаю, що ми будемо в цьому напрямку активно теж працювати, співпраці такої.
Ну тоді, певно, що останнє питання таке дуже оригінальне. Які ваші творчі плани? Ну тобто, куди сервіс буде рухатись? Є ж у вас якісь бачення, скажімо, сервіса через півроку, рік, можливо? Тобто, куди ви його будете рухати? Це твоє питання. Ну, найближчу перспективу – це що варто вже користувачам нашим очікувати. Це через місяць вже з'явиться на кінець для айфонів і айпадів, тобто для платформи iOS. Зараз взагалі триває бета-тестування нашого додатку, навігатора першого у світі на візор. Тобто і через місяць ми плануємо оновлення багато. Тобто з'являться там і місця зацікавлення POI для користувачів, якісь підказки на дорозі, скажімо, там, не знаю, можливо, пост у кущах, там, який часто, можливо, зараз це трошки зникне. З'являться теж позначення ям на дорогах, щоб навігатор, цей наш навізор, попереджав про наближення до небезпечної ділянки. Ну, зараз він теж попереджає, але ще будуть там, наприклад, точкові якісь, тому що дорога може бути гарна, але тут посеред дороги якась... Щоб не сталося у цього моменту. Та, ось, це дуже важливо. Навігатор наш зараз попереджає, але ще будуть такі, щоб користувач міг додати там фотографію, чи відео, чи от якусь таку потім цю інформацію, яку би могли надати там чи міністерству, чи тим органам, і вони вживали певних заходів. Ще ми плануємо, тобто, що такого, звичайно, додати багато соціальних функцій, щоб навіть ота спільнота, яка утвориться навколо нашого сервісу, могла теж активно між собою взаємодіяти, комунікувати і об'єднуватися в певні спільноти, чи в місті, чи там в країні, і вносити свої якісь певні зміни на ситуацію в дорозі. Тобто ми вважаємо, що цей сервіс має набути такого якогось громадського, не знаю, руху, позиції і мати реальні зміни в країні. Ну і, звичайно, щоб була користь для всіх. Ми не плануємо його робити платним, цей додаток на візор. Він буде безкоштовний, тому що його створюють самі ж люди, такі автомобілісти, звичайні користувачі, як ми. І з них ми коштів, звичайно, не будемо брати, а будемо думати над якимось планами по монетизації і розвитку іншими. Тобто це така основна наша візія на найближчу перспективу. Ну і співпраця, звичайно, з різними міністерствами, організаціями для того, щоб змінити ситуацію ту, яку ми зараз маємо на наших дорогах. Ну, я можу побажати тільки успіху, особливо успіху в співпраці з держструктурами. Тобто Андрій, Віталій, Ярослав, компанія «Навізор» сьогодні були у нас в гостях, роблять дуже-дуже важливу справу, тому що стосується, власне, дорога кожного з нас, тому що кожен з нас по ній їздить, а ви теж не сидіть просто так і займаєтесь якимись добрими і соціальними справами і залишайтесь на громадському.